Країну називають однією з житниць країни. Учені республіки постійно працюють над виведенням нових сортів зернових і технічних культур. Хімізація сільського господарства сприяє підвищенню врожайності сільськогосподарських культур. Машинобудування забезпечує всі галузі сільського господарства найновішою технікою. В господарському комплексі республіки розвинуте інтенсивне тваринництво. Процентів союзного поголів'я великої рогатої худоби. 28% поголів'я свиней, 25% птиці. За останній час волові збори зерна щорічно становили понад 48 мільйонів тонн, цукрових буряків – 55 мільйонів тонн, майже 19 мільйонів тонн картоплі. Вирощуються високі врожаї овочів, фруктів, кормових культур. Залізничний, водний, автомобільний, авіаційний, трубопровідний транспорт забезпечує зв'язок республіки з усіма економічними районами країни. Морські порти Одеса, Іллічівськ, Миколаїв, Херсон, Жданов, Керч та інші відіграють велику роль у зовнішніх економічних зв'язках. Нещодавно унікальний паром Іллічівськ-Варна з'єднав нашу країну з Болгарією. Густа мережа нафто- і газопроводів становить частину єдиної трубопровідної системи країни. Одна з найбільших новобудов – газопровід «Союз». Загальносоюзна спеціалізація в межах економічних районів і співдружність країн-членів Ради економічної взаємодопомоги – запорука успішного розвитку народно-господарського комплексу. Україна вивозить прокат чорних металів. Залізну і марганцеву руду, кокс і кам'яне вугілля. Трактори, мінеральні добрива. Цемент і камінь.
роздолу, слов'янська, сірку і кухонну сіль. З Харкова, Кременчуга і Ворошиловграда тепловози, цистерни. Харкова і Запоріжжя – турбіни і трансформатори. З Києва, Миколаєва, Херсона – морські та річкові судна. Ввозить з північно-західного економічного району ліс, целюлозу, боксити, апатити, вироби легкої промисловості. З Білорусі трактори «Білорусь», великовантажні автомобілі, радіоприймачі, телевізори. З республік Закавказя цитрусові, кольорові метали, нафту, нафтопродукти, електровози, чай. З Середньої Азії і Казахстану кольорові метали, бавовну, пряжу, тканини. З Прибалтики та інших республік радіоапаратуру, пасажирські вагони, мікроавтобуси. З Північного Кавказу – комбайни, нафту. З Центрального економічного району та Уралу – верстати, вагони, точні вимірні прилади, тканини та іншу продукцію. З Молдавії – консерви та фрукти, вина. –